Вторжение России в Украину может быть в двух направлениях, в том числе из аннексированного Крыма, убежден бывший премьер-министр, экс-секретарь РНБО Украины, экс-министр обороны, генерал армии Украины Евгений Марчук. Вот что он сказал. Вторгнення може бути в двох напрямках. Перший стосується води на Крим, а другий – надання гарантованої військової допомоги ОРДЛО. Але я не виключаю, що може бути і на білоруському напрямку якась хитра річ. Тому ніяких ілюзій не повинно бути про те, що нічого не трапиться. Треба бути готовим до серйозних провокацій. Пане Валерию, еще на прошлой неделе, когда Шойгу объявил о том, что Россия начинает отвод войск, многие сказали, что градус напряжения уже спадает. А вы как думаете, так ли действительно? Ну, там же Шойгу сказав, що всі цілі досягнуті. І це мене насторожує, тому що якщо агресор каже, що цілі досягнуті, я думаю, що ми точно не маємо говорити, як сказав Зеленський, що дуже добре, що питання деескалації відбувається. Є нормальні стратегії, які спочатку нагнітають, а потім повернення до статус-кво вважається мало не, знаєте, російське «нужду за добродетель», мало не благодіянням того, хто дійсно такого роду погрози. Тобто тепер наші хлопці гинуть на Донбасі, в нас 30 людей загинуло з початку року, в нас практично продовжується окупація, в нас практично триває війна, а ми і весь світ маємо аплодувати, що гірше не відбулося. Хіба це не може бути тактикою вищих стратегічних планах? Хіба це оплеск, хіба це дзвінок і зустріч практично вже там на форумі Байден-Путін? Хіба ці фактично зараз намагання нібито взяти собі лаври і наших західних партнерів, і навіть українській владі, хто вийшов переможцем, хіба це не свідчить про те, що певною мірою Росії вдалося зробити те, що їй вдалося? От пан Сеченко говорив про те, що насправді наступ ну скажімо так, малоймовірний, але я вам зараз скажу конкретний варіант, який може бути. Спеціально зробили закон про референдум. Я зараз не буду говорити про те, яким чином це робилося, яким чином він насправді не використовується в політичних цілях у розвинених країнах демократичних. Я просто кажу про те, що от в ситуації, коли Росія буде постійно нагнітати ситуацію і буде поставлене питання, от чи війна, чи давайте дамо воду в Крим, то це питання насправді, воно та буде вигране. Громадяни України скажуть, що ну не треба давати воду окупантові, але це не буде чинником розколу українського суспільства. Хіба не буде в нас розбіжність в деяких регіонах? Хіба ми не знаємо зараз заяву не тільки пана Куніцина, а й мера Херсона, що він би особисто дав би воду в Крим? Хіба ми не отримали би певною мірою ті речі, які і можуть слугувати інтересам Росії в Україні? Тому, думаю, це питання ще, скажімо так, ми маємо гібридну війну, тому питання ще відкрите, розумієте, яким чином Росія досягає своїх способів, своїх, вірніше, цілей. Тому ми прекрасно розуміли, що перекидаючи не оборонну, а якраз десантників вони перекидали Псковської дивізії, а частину своїх збройних сил, а наступальну, Росія насправді відпрацьовувала ці плани. Вона робила розвідку боєм. І не тільки фіксуючи реакцію наших збройних сил, не тільки фіксуючи насправді ті речі, які відбуваються на фронті, щодо того, яким Україна, Збройні Сили України реагують на такого роду загрози, а й фіксуючи заяви політиків, фіксуючи таких Куніциних і мерів Херсона, фіксуючи інші речі. Хіба вони не надпрацювали такого роду відповіді на свої запитання з цим нагнітанням? Думаю, що Росія це робила свідомо. Вона примусила говорити Захід з Путіним. Вона практично примусила Україну зараз говорити про зустріч з Путіним, про те, що де вона відбудеться. В той час, коли Росія каже, ви там домовляєтеся з маріонетками, з гауляйтерами, питання Криму закрите, а з вами ми можемо говорити хіба що про мову, російську мову, про паспорти, про російські. Можливо, ми там десь якось і підемо на поступки. Тому я вважаю, що Росія повністю відпрацювала свої плани, повністю отримала певною мірою ті речі, яка вона хотіла, а те, що всі залишилися... А вам не кажется, что, может быть, наоборот, Россия отвела свои войска под внешним давлением? Ведь Украине за это время удалось консолидировать международную коалицию в поддержку Украины, нет?
Ні, я зараз маю говорити про те, що насправді відбувалися інші речі. Байден телефонував, говорили тільки з Путіним на саміті, а й телефонував Зеленському. Хоча ми до того розуміли і знали, які умови є щодо такого роду дзвінку. Це припинення політично мотивованих процесів, боротьба з олігархами, в тому числі з Коломойським, який є під санкціями в США, але абсолютно вільно виграє всі суди в Україні. Були умови, але в таких умовах зрозуміло, що Байден певною мірою зателефонував Зеленському і сказав, що ми не можемо дозволити Росії зараз практично робити те, що вона, можливо, хоче робити. Ми отримали реакцію наших західних партнерів, ми отримали реакцію Великої Британії, ми отримали реакцію Єнса Столтенберга, ми отримали реакцію послів НАТО, вірніше, послів Великої Сімки і реакцію НАТО. Ми отримали певною мірою реакцію. Але це підтримка України. Але якщо сама Україна задоволена поверненням статус-кво, то ми прекрасно розуміємо, хто все ж таки отримав, хто став більшим бенефіціаром. Росія і не збиралася наступати. Ми ж прекрасно розуміли, про це говорили військові, про це говорила людина в комітетах США, людина, яка відповідає ці речі. Про це говорили дійсно ті люди, які говорять про те, що в Росії мало сил для того, щоб робити наступ. Тобто всі розуміли, що в військовому аспекті вона ще не буде наступати. Але, казали, тенденція така, що вона може наступати далі, тому що є загроза. Тобто ми отримали вітальну підтримку, але конкретно ми отримали конкретні результати, які отримала Росія. Я вважаю, що Путін і Росія є головними бенефіціарами. Яким чином зараз українська влада не робила там нужду за добродетель, знов цитую російське прислів'я. Я думаю, що насправді головним бенефіціаром був Путін, який примусив говорити з собою за тим столом, куди його раніше не пускали.